Були затримані цікаві групи. Група Вінницька, коли вчиняли крадіжки з будинків по Білій, по Великих Гаях, було доказано, якщо не помиляюсь, 5 злочинів, де були вчинені крадіжки досить на великі суми. Також було затримано декілька груп кавказців, вихідців з Кавказу. На жаль, не завжди вдається притягнути всіх до відповідальності, коли групу затримуємо, в основному один або два, які безпосередньо проникають в квартиру, то таким ми людям доказуємо, тим, що вже стоять десь, скажімо так, і спостерігають за навколишньою обстановкою, не завжди вдається доказати, але над цим працюємо. Значить, в цьому році затримано і заарештовано 8 представників вихідців з Кавказу. На жаль, не всі зараз ще знаходяться в СІЗО, тому що судом обрано було по квартирних крадіжках і по крадіжках з автомобілів застави, взяття під варту з можливістю внесення застави, і завжди їхні колеги приїжджають і їх викупляють, скажімо так, в держави. Був випадок, коли в цьому році щодо одного вихідця з Кавказу тричі обирався запобіжний захід про взяття під варту. Перший раз судом визначено було 8 тисяч застави, було внесено колегами, скажімо так, його. Другий раз 32 тисячі застави, знову внесено з колегами. Третій раз ми знову ж затримували за крадіжку, то 32 тисячі гривень визначено судом заставу. І він на сьогоднішній день перебуває на волі, я переконаний, що далі вчиняє злочини. Вже не на нашій території, бо чомусь ці групи кажуть, що на Тернопільщину краще не їхати, бо тому що тут щось їх дуже переслідують. Ми переслідуємо тільки злочинців, порядних людей не переслідуємо.